А на Київському морі відбувся чемпіонат України з вітрильництва в олімпійських класах яхт. Мета змагань – сформувати склад збірної на наступний сезон. На запитання, чого прагне досягти, має відповісти кожен яхтсмен, що представляє олімпійські класи. Це підсумкова регата сезону, яка зазвичай проводилася у Севастополі, але через анексію Криму тепер замість чорного прописалася на морі Київському. Втім, на думку головного тренера збірної України Сергія Пічугіна, яхтсмени мають демонструвати рівень майстерності на будь-якій акваторії. Единственная база, которая у нас осталась, да, немножко прохладно, и погоды разные бывают, не всегда тут и ветер дует, сегодня нам везет, вот хороший ветер, и мы проведем какое-то количество гонок. Но для профессионала, где проводить, на какой воде, в каком водоеме, никакой разницы нету. Это тяжелая, каждодневная работа. И побеждают одні і ті ж, тільки тому, що вони правильно відносяться до діла. Тобто різниці немає чоловіку, де ганятися. Якщо він готовий, він і тут виграє, і на морі, і в Севастополі, і в Одесі. Регату провели в усіх олімпійських класах, які культивуються в Україні. Це лазер і лазер-радіал, 470, фін, вітрильна дошка і навіть знайшли один екіпаж у Фотінайнері. Визначилися чемпіони і призери змагань. Та чи є у них перспектива не пасти задніх на міжнародних регатах? Нагадаємо, на чемпіонаті світу, який відбувся у вересні, де розіграли перші олімпійські ліцензії, українці виступили невдало. Найкращий результат – 40-ве місце на 470-ці у Ганни Кисельової Анастасії Краско. На Олімпіаду ми зараз відбираємося строго по соревнованням, які виділені ІСАФ, Міжнародною федерацією. Поэтому туда надо сначала попасть на эти соревнования, потом там показать выдающийся результат, и только потом ты получаешь лицензию на участие в Олимпийских играх. Поэтому это такой еще длинный путь, достаточно длинный. Поэтому загадывать сейчас о том, как мы будем к этому подходить, пока рановато, потому что мы сначала должны определиться о том, какой бюджет и как мы подойдем, потому что у нас технический вид спорта, и мы обязаны следить не только за готовностью спортсменов, но еще и материальной частью. То есть паруса, мачты, лодки, с чем мы можем войти туда. Ну и потом, нужно ли стране занимать 30-40 места на Олимпийских играх? Это же тоже вопрос, на который надо ответить. Или же говорить о том, что во что бы то ни стало участник Олимпийских игр, или же честно сказать, что если мы не способны занять места, которые интересуют государство, то надо заниматься, ну, чем-нибудь другим. То есть если государство нам скажет в лице министерства или там федерации, что наша задача это светить парус с номерами УКР, что Украина представлена, тогда это, ну, как бы другая задача. Цели, задачи совершенно другие. Если сейчас государство говорит о медали и о серьезной подготовке, тогда, естественно, что нам надо очень быстро пересматривать свою подготовку. На думку Сергія Пічугіна, насамперед треба переглядати ставлення до улюбленої справи тим яхтсменам, які ще зберігають олімпійські амбіції. Бо ж вони мають підкріплюватися бажанням тренуватися і виділяти для цього час. У половина збірної команди склалось мнення, що ми по-прежньому будемо виконувати свої обов'язки і возити їх на всі міжнародні соревнования, як на какие-то, я не знаю, дефилиады или отдых в теплых странах. То есть, ну, пора бы уже сказать себе, что если ты не можешь, то наверняка не нужно этим заниматься. Если ты можешь, то ты должен отказаться от много чего только путем сокращения своих притязаний. И если ты живешь парусным спортом, и вообще спортом, потому что разницы сейчас нету. Все стало гораздо профессиональнее. И если человек не может тренироваться 5-6 часов на воде, то, скорее всего, никакого результата не будет. Когда страна в разрухе и нет никаких средств и никаких прожектов,
выделять деньги под то, чтобы кто-то развлекался, ну, это неправильно. На сьогодні у вітрильництві Україна має чимало чемпіонів і призерів міжнародних регат на юнацькому і юніорському рівнях. Аби поширити переможну тенденцію серед дорослих, потрібно міняти систему. У нас якраз з молодими спортсменами все в порядку, тому що у нас і чемпіони світу, і призери чемпіонатів світу. Але так складена вся система і вся ієрархія в області спорту, що там є ШВСМ, є тренера, які отримують зарплати тільки за членів збірної України і можуть нічого не робити, тільки цього тренера, ну, тільки цього спортсмена вести. Тому, звісно, що тут така складна ситуація, при которой треба переступити через людей, а в основі своєї – це батьки спортсменів, які вважають себе тренерами і не збираються нічого робити. Це дуже-дуже серйозний питання. Все равно победим. Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».